Російський військовий літак Ту-154 впав у Чорне море. На борту було 92 людини. Серед них – журналісти НТВ, телеканалу «Зв'язда» та російського «Першого каналу». Більшість – учасники ансамблю пісні і танцю російської армії, найвідомішого військового музичного колективу Радянського Союзу, а згодом Росії. Літак прямував у Сирію. У Латакі артисти мали провести новорічний концерт для військових, які служать на авіабазі Хмеймім. Причину катастрофи попередньо вважають технічні несправності або ж помилку пілота. А я нагадаю, що літак цієї ж моделі розбився у Смоленську 2010 року. Тоді загинули 96 людей. Серед них президент Польщі Лех Качинський і польські високопосадовці. Хронологію сьогоднішньої трагедії збирав Веніамін Трубачов. Військовий аеропорт Чкаловський – це поблизу Москви. Саме звідси сьогодні вночі вилетів Ту-154, який прямував в Сирію. Рейс був непрямий. На дозаправку літак сів у Сочі, аеропорт Адлер. І після цього знову здійнявся в небо. За кілька хвилин по тому, о 5:27, за місцевим часом лайнер зник з радарів. У цей момент Ту-154 був над Чорним морем. Ще за кілька хвилин стало зрозуміло, що він розбився. В настоящее время в полутора километрах от Черноморского побережья города Сочи на глубине около 70 метров обнаружены фрагменты корпуса самолета Ту-154. На борту було 84 пасажири та 8 членів екіпажу. Усі загинули. В основному це були військові та учасники знаменитого ансамблю російської армії імені Александрова, котрі летіли в Сирію зі святковим концертом. Він мав відбутись в багатостраждальному місті Алеппо, тому самому, який напередодні війська Асада за підтримки російської авіації взяли кривавим штурмом. Військовий ансамбль імені Александрова в Росії культовий. Саме його артисти у далекому 41-му вперше виконали легендарну пісню «Священна війна». Цей художній колектив також виконував композицію «Вежливі люди», яка була присвячена російським військовим, котрі захоплювали Крим. Текст написав Антон Губанков. Він теж був на борту. Я вважаю, що для настоящего російського чоловіка повинні бути якісь определені категорії. Це отечество, це культура, це предки. У літаку була і відома в Росії лікар Єлизавета Глінка. Вона допомагала біженцям та хворим дітям. Два тижні тому Путін вручив їй державну премію. Це її останній публічний виступ, і в чомусь він був пророчим. Завтра я лечу в Донецьк, оттуда в Сирію. Ми ніколи не уверені в тому, що ми повернемося назад живими, тому що війна – це ад на землі. Серед загиблих 9 російських журналістів. Це знімальні групи Першого каналу, телеканалів «Зв'язда» та НТВ. Звукорежисер Євген Толстов перед вильотом виклав ось цю світлину у себе на сторінці в Фейсбуці з надписом «Лечу в сирійську Латакію». Буде проведено тщательне розслідування причин катастрофи. І зроблено все для того, щоб показати підтримку сім'ям погибших. Рятувальники продовжують працювати на місці падіння літака, дістають з води тіла загиблих та збирають уламки повітряного судна, щоб встановити причини катастрофи. Вже опубліковані переговори пілотів з диспетчером. Паса 24, від 20-25 метрів в секунду, зльот розрішає. Якість звуку дуже погана, але навіть з цих уривків зрозуміло, що нічого позаштатного не відбувається. Проте за кілька хвилин пілоти вже не вийдуть на зв'язок. Літак, що належав Міністерству оборони Росії, впаде у море. Останній ремонт пройшов 29 декабря 2014 року. А в сентябрі 2016 року самоліт пройшов планове регламентне обслуговування на авіапідприємстві. Літак був доволі старим – 33 роки в небі, тож слідчі зараз розглядають усі версії, починаючи від технічної несправності та помилки пілота до гіпотези, що в усі три двигуни потрапили птахи. Натомість авіаексперти не виключають, що це міг бути теракт. По характеру повреждення буде зрозуміло, самоліт розвалився в воздухі від чрезмірної нагрузки, від якихось перегрузок, або внутрішнього воздействия, або, наприклад, попадання ракети, або взрив на борту, внутрі, где-то там, в салоні, в багажному отсеці. Остаточні висновки можна буде зробити після розшифровки чорних скриньок. Зараз водолази їх шукають. Інформація з бортових самописців повинна показати, що насправді трапилось з літаком. Завтра в Росії оголошено загальнонаціональний день жалоби. Веніамін Трубачов, «Факти тижня».